Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі «Шахи для всіх». Сьогодні ми з вами розглянемо досить коротку, але неймовірно яскраву партію, яку було зіграно у далекому 2004 році в Орджонікідзе в рамках чемпіонату України серед юнаків до 16 років. В цій партії грали досить відомі нині шахісти. Міжнародний майстер з Києва Валерій Гриньов – та міжнародний гросмейстер з Новомосковська Дніпропетровської області Ігор Коваленко. В цій партії Ігор Коваленко, який вже тоді відрізнявся дуже оригінальним, нешаблонним мисленням, здійснив дуже потужний та несподіваний тактичний удар, який дозволив цій партії стати кращою серед всіх поєдинків того чемпіонату. Отже, c4 зіграв Гриньов. Кінь f6, кінь c3, c5. Суперники розігрують англійський початок. g3, кінь c6, слон g2, g6. Кінь f3, слон g7, 2-0. Тут чорні могли підтримати симетрію, зробивши коротку рокіровку, або піти d6, відкриваючи білопольного слона. Але оригінальний шахіст Ігор Коваленко зіграв h5, маючи на увазі атакувати білого короля. Тут білі могли реагувати по-різному. Заблокувати пішака суперника ходом h2, h4, або проігнорувати можливе просування чорного пішака ходом b3 з ідеєю фінкетувати свого чорнопольного слона. Справа в тому, що жертва пішака h5, h4 після взяття його конем навряд чи повністю коректна. Але київський шахіст грає d4. Відповідаючи на фланговий випад суперника контрударом в центрі. Втім, після розміну пішаків, білі забирають конем, шлях пішаку аж відкритий, і h4 грає Ігор Коваленко. Білі ставлять пішака на c5, захоплюючи простір на ферзовому фланзі, hg. Бити fg навряд чи варто, відкривається діагональ g1-a7, тому hg грає Гриньов. Лінія H для тури вже відкрита. Їй потрібна допомога. Тому кінь G4 грають чорні, кінь DB5. Як ми бачимо, білі повністю ігнорують активність суперника на королівському фланзі і намагаються своїми активними діями в центрі та на ферзовому фланзі захопити ініціативу. H6 грає Коваленко. І тут білим краще було піти ферзь A4, зв'язуючи чорного пішака A, таким чином роблячи неможливим взяття коня, і нападаючи на чорного коня g4. Але Гриньов відійшов конем на a3, і це вже суттєва помилка, яка дозволяє чорним захопити ініціативу. Ферзь a5 грає Коваленко, і після кінь d5, начебто бити пішака c5 чорні не можуть, загрожує вилка на c7. Але ні, Ігор Коваленко забирає пішака. І після шаху король d8, звісно, відходити на d5 немає ніякого сенсу. Чорні можуть просто зіграти d6, відкриваючи слона і посилюючи атаку на королівському фланзі. Тому, сказавши А, Гриньов каже і Б, забираючи туру конем. Що робити чорним далі? Напрошується хід ферзь h5 з загрозою мату на h2. Але на це білі заготували хід тура e1. Так, атака чорних досить небезпечна. Але у них вже не вистачає тури. Хто знає, можливо, білому королю мат поставити не вдасться. І тоді чорні неминуче програють внаслідок нестачі матеріалу. Але йдучи на цю позицію, Ігор Коваленко і не думав відразу грати ферзь h5. Він приголомшив суперника несподіваним ходом тура h1 шах. Дуже красива, хоча й не така вже складна, тактична ідея. Чорні хочуть заманити на h1 короля або слона суперника, і тоді вже хід ферзь h5 призводить до форсованого мату. Дійсно, якщо забрати туру королем, то мат ставиться дуже просто. Ферзь h5 і ферзь h2. Тому Гриньов забрав туру слоном, але все той же хід ферзь h5 з загрозою мату. Очевидно, хід турою на e1 тут вже не допоможе. Тому, не маючи інших альтернатив, Валерій Гриньов пішов королем вперед. Але тут, перед тим, як зіграти ферзь h2, Ігор Коваленко попереджає можливий вихід білого короля на f3 ходом кінь c, e5. І тепер хід ферзь h2 вже буде матом.
Чорні загнали суперника у глухий кут. Захиститися від мату просто неможливо. Валерій Гриньов зіграв ще тура G1, звільняючи поле F1, але після ферзь H2 просто здався, тому що на єдиний хід король F1 буде мат ферзь F2. Прекрасна мініатюра у виконанні Ігоря Коваленка. Білі явно недооцінили силу атаки суперника на королівському фланзі, родзинкою якої, безперечно, є красива жертва тури на H1. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Дякую за увагу, до побачення!